кришувала, бабочка. Центральний ринок чи докришувала. Ну ти вже кришуєш перший? Подожди, 126, 442. — 126, 442. Да. Да, конечно, жесткая тема. А, то це ти хочеш квартиру схопити і все таке, да? Угу. Поняв, лівнув челік. А, ну, ти скинув гроші? Да, ну я на фрап записав. Ого, пацан, турбо. Да. Попав ти, пацан. Яка айтішка? 110, 152. Він що, дурачок чи що? Та походу. Грає, блядь, 3 роки, блядь, і